на цьому концерті. Дякую вам, що ви прийшли. Ми дуже раді, що він починається одразу з технічних проблем. Але нам на це байдуже, тому що концерт відбудеться по-любому. Навіть якщо не буде гітари зовсім, не буде світла, не буде нічого. Здається, глузду більше ні нема. Здається, гальма теж не фугичуть. Вже котру пісню підряд я бачу, стоїш сама. Якісь попори тебе кличуть, до себе кличуть. Були часи, були дискачі, єй. Варені джинси, у скріпах всі кола. Але й тоді я чув, були шмаркачі, що не любили ані фанку, ні рок-н-рола. Вулиця Івана Мазепу, єй. Вічі три хвилини до ранку. І як по пальці надряти тупу. Хто кохано називає коханкою мою. Рада чиною одна налеби, єй. Закручмовано вдома на поле. І без проблем отримать і в яйку, і вище. Місто Києву піду мимо кола. Зовсім ні дома, нові балетки, спідничка, нові накличать. Хлоп'яко хлопчик, як хлопчик, дружина. Один на одного блискав і кличуть. Скриплять стахідному гості з пара села. Дівчайно били все хутко, робити нови. Співаю на лупами, докупи зла. Веду відповідь і сказала дядя човка. Вулиця Івана Мазепу є раз. Дві чи три хвилини до ранку це два. Як на пальці надрати дубу це три. І хто кохану називає коханкою мою. Брага чиною отмера лепу. Закручмо вдома на поле. І без проблем отримать і в яйку, і в млеко. Місто Вєна, Відень, сусід Микола. One in sea and one delay. Місто Лева, підумай Микола, що там було. Місто Варшава, Микола, Микола. Потім Краків, сусід Миколя. Сьогодні Відень, сусід Микола. Тоді колись приносив лета. Радіо всім, о шості в галусі за бурдом. Знамався десь дуже далеко і заходу легесенько віддалося. Схочі всі були як опірка, я і ви. Політбюро та партіров з цілітом. Пишатись нечим, і ось яка школа. Місто Київ, підпомив Микола. Вулиця Івана Мазепи. Річі три хвилинки до ранку, я за пальці на драці. Ну, хто?